Diligenter morbilli. Обережно. Кір. Это острое инфекционное заболевание с воздушно-капельным механизмом передачи, который характеризуется поражением верхних дыхательных путей, выраженной интоксикацией и характерной сыпью на коже и слизистых оболочках. 12 тисяч. Саме стільки українців перехворіли на кір з 1 січня і по сьогодні. В народі прийнято вважати, що кір – це хвороба дитяча, однак і дорослі хворіють не менше. По результатам последних вспышек эпидемических, которые регистрировались в Киеве и в Украине, 3/4 больных составляют люди старше 15 лет. Аэрозольный механизм передачи – шлях повітряно-крапельний. Єдине джерело інфекції – хвора людина. Найбільш небезпечні два останні дні інкубаційного періоду, а він може тривати 21 день та перші 5 днів після висипки. Сильная слабость, головная боль, насморк, кашель. Значит, характерно воспаление слизистой оболочки, и самое главное, это сыпь на коже. Это является, ну, как бы, самым главным признаком заболевания кори. Такі основні симптоми хвороби унікального поширення. Багато століть поспіль кір був найпоширенішою інфекційною хворобою. Щорічно у світі хворіло близько 130 мільйонів осіб, помирали майже 8. Коли вірус потрапляв на територію, де його раніше не було, хворіло все сприйнятливе населення. Невеликі спалахи, безперечно, перетворювалися на епідемії. У 1954 році вдалося ізолювати вірус кору, а вже через 10 років розроблена і вакцина. Саме вакцинація і до сьогодні залишається найкращим способом захисту від кору. Перша імунізація проводиться в годик. Значить, імунізація проводиться добровольно. Друга ревакцинація проводиться в 6 років. Дітки, коли готуються в школу. І от таким образом, значить, йде специфічна профілактика. Ще одна ревакцинація може бути у 30-річному віці. Однак медики не вважають її за обов'язкову. То, що стосується вакцинації взрослих, мені здається, що тут має бути сугубо індивідуальний підхід. В Україні протягом останніх 2 років спостерігались кілька спалахів кору. Пік зафіксований восени минулого року та цьогорічної весни. Серед основних причин лікарі визначають епідеміологічні особливості захворювання, швидке поширення у колективах на фоні провалу вакцинальної кампанії проти кору і краснухи у 2009 році. Не останню роль зіграв і антивакцинальний рух у засобах масової інформації та перебої у постачанні вакцини проти кору, паротиту, краснухи протягом 2010-2011 років. Самолікування також сприяло розповсюдженню захворювання. Очень часто больные самостоятельно назначают себе жаропонижающие препараты. Вот от этого я бы как раз хотела предостеречь, потому что по нашим данным, при назначении жаропонижающих препаратов в начале болезни, мы получаем значительно больше процент тяжелых и осложненных форм кори. Або ускладный. Самое распространенное, первое, что это чаще всего бывает, это пневмония, другими словами, воспаление легких, то, что называется. Из других серьезных осложнений это могут быть и отиты, воспаление среднего уха. Иногда самым серьезным осложнением это менингоэнцефалиты. То есть, если вирус имеет тропность к нервной ткани, то есть нервная ткань чувствительна к данному вирусу, то могут возникнуть очень серьезные осложнения. Это воспаление оболочек головного мозга, которые могут привести к летальности. Уникнути тяжких ускладнень можна, завчасно потурбувавшись про свій стан. Для того, чтобы избежать этих осложнений, человек должен заботиться о себе не во время эпидемии или вспышек отдельных корей, а заботиться гораздо раньше. То есть человек должен заботиться о своем главном защитнике в организме, это об иммунитете. Для кору характерна циклічність, тож імунологи знову готуються до чергового спалаху в період осінь-зима. Обережність нікому не завадить, тож якою буде зима 2012 і чого очікувати, залежить від нас.